Вітаю, друзі! Ну що, Transparency International вимагають від Зеленського усунути всіх від влади, всіх причетних до справи Міндіча. Єдине, що не зрозуміло, це вони вимагають відсторонення всіх, кого згадують на плівках, тож і Вову теж. А Вова, до речі, той, що на плівках, і той, що президент, це один той самий Вова? Чи це різні? І чи цей Вова, який президент, це на свята, його поки не чіпаємо, а відсторонюємо тільки інших, тих, кого там і так вистачає. Багато чого не зрозуміло, але зрозуміло тільки одне. Суспільство вимагає від Офісу президента відповіді. Перше, хто такий Вова? Хто такий Андрій? Чи знав Зеленський про те, що будується його будинок в династії? Ну і про багато іншого. Але в Офісі президента обрали стратегію. Оці класні парні, вони вирішили, що ні. Це ви будете вимагати, а вони особисто самі вирішать, на що їм реагувати, а на що ні. Зеленський вирішив не реагувати взагалі. Більше того, вони навіть вже повідомили про це ЗМІ. От відповідь з прес-центру Офісу президента на вимогу пояснити, хто такий Вова, знав про це президент чи ні, це правда чи брехня, просто скажіть, що це брехня, це неправда. І ті плівки, які є зараз у НАБУ, мов теж неправда, скажіть. Але Діма Литвин, головний спікер і радник Зеленського, пише, не коментує. Ну правильно, а чому коментувати, коли сказати нема чого? Взагалі, дуже цікава ситуація. В Офісі президента обрали стратегію, вирішили не реагувати і не коментувати, сподіваючись на що? На те, що мені сказали злі язики з Банкової. А вони мені сказали, Вова сподівається, що за 3 дні щось буде нове, переб'є цей скандал, всі заспокояться, щось відволікти, якісь там заяви будуть, ще щось. Ну, як в минулий раз. І це завжди спрацьовує, він на це сподівається, зі всім іншим впораються боти і... Як там їх звуть? Банкомати. От банкомати – це ті, які працюють на банку. При цьому Зеленський одночасно заявив про бажання припинити вогонь на тривалий термін, а не на кілька годин для параду в Москві, як хоче це Путін. І якщо я погоджуюсь з заявою президента як з логічною, це дійсно правильно, я тут погоджуюсь, то при цьому Зеленський нічого не заявляє про бажання припинити існування організованого злочинного групування своїх друзів і нічого не заявив про те, хто ж такий Вова, чий будинок будувався в династії. Взагалі, от тут я перше можу зрозуміти його вимогу до Путіна, а друге, ні, я розумію, що він сподівається, що всі забудуть, але ні, не забудуть. Це будуть не лише обговорювати, а будуть вимагати прийняття рішення. Хоча Зеленський хоче, щоб йому просто не заважали, і це ОЗУ зможе і далі міндічити гроші та добудовувати на них будинки для Вови, Андрія, Льоші, ну і Міндіча. Але він помиляється. Тож, Вова, треба давати відповідь. І от що я думаю. Уявіть, як ретельна і системна ця шобла створювала Firepoint. Як, плекаючи цей проєкт, спрямували на нього інвестиції партнерів та державні контракти, бо саме це виходить з цих плівок, які оприлюднила Українська Правда. Уявіть, як розрахували потенційну капіталізацію компанії, яка зростала через величезні фінансові вливання та неймовірний рівень державного піару. Як брехали всій Україні, що Міндіч не має відношення до компанії, і реготали, дивлячись на довірливих лохів, які повірили, і на жадібних покидьків, які все знали, але відбілювали або мовчали з цього приводу, ну, щоб не втратити своє бронювання від мобілізації або грошенята. Уявіть, як вони рахували свій потенційний прибуток та скільки планів в них було. І зрозумійте, скільки грошей вони вкинули для того, щоб дискредитувати НАБУ, САП та всіх, хто казав і писав про Міндіча, Firepoint та все інше. До речі, я тоді дивився, як на мене виливають лайно за лайном і дивувався, коли ж у них бабло закінчиться. Не закінчилось. До речі, як і в нас, терпіння не закінчилося вимагати відповіді від Зеленського.
І тут з'являються нові частини плівок Міндіча. І всі члени цього організованого злочинного групування мовчать або кажуть, це не те, що вам здається, це не має ніякого відношення, ми вимагаємо від НАБУ, щоб вони підтвердили, це правда чи неправда, хоча всі знають, що це правда, і вони в шоці, тому що тема, яка здавалася їм надійно як годинники однієї альпійської країни, виявилася діжкою з лайном, яку вони вимушені зараз жерти, тому що все, що вони ретельно приховували, стає відомим. До речі, десь 2 тижні тому в ефірі з Юрієм Луценком я описував схему, як ресурси і гроші були спрямовані на Fairpoint, а не на державні підприємства. І почув від нього відповідь, що це буде мати наслідки для цього підприємства. І зараз ми спостерігаємо вже. По-перше, там можуть через санкції припинити накладені на Мініча працювати з цією компанією. Її можуть там частково націоналізувати, хоча ані я, ані Юрій не є прихильником цієї ідеї. Більше того, ми вважаємо, що краще, щоб вона залишалася в приватних руках, але тут цікава історія. Якщо вони приватизують, то самі у себе, це ж розуміло. Як там? Вор, у вора шапку украв. Не вийде. І тут питання в іншому. Ці Авгієві стані треба вичищати. А Вова мовчить. І Андрій мовчить. І про свої будиночки в комплексі династії мовчать. Схоже, що вони вважають, що і це мене, а вони будуть і далі керувати цією організованою злочинною групою, яку створили, а українці будуть і далі мовчки на це спостерігати. Володимир Зеленський, дайте відверто. А де відсторонення з посади секретаря РНБО Рустема Умерова після всього, що почула Україна? Де зняття його з очільника перемовної групи з Росією і американцями? А де це? Чи вам Міндіч особисто заборонив? А поки спостерігаємо, як Вова не хоче це коментувати, живе своє краще життя і кладе статевий орган на все це. Поки що кладе. Який варіант виходу з цієї ситуації, що з цим трешем робити? Навіщо взагалі учасникам схеми Міндіча кінець війни, якщо вони сидять на мільярдних потоках, створюють за бюджетні гроші приватні компанії вартістю в 100 мільярдів гривень, будують домівки в династії, царюють та живуть своє краще життя. Навіщо їм тоді закінчувати війну, яка і забезпечує таке існування? Тут одне з двох. Це не їм потрібно, це все нам потрібно. Або Зеленський має вичистити від цього ОЗУ владу, або він повинен йти разом з цим ОЗУ, якого поки не готовий позбутися. Вибір за ним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого ви чекаєте від Зеленського і що він зробить, бо це можуть бути різні речі. Ми, наприклад, вважаємо, що він повинен стабілізувати фронт, а він навпаки мовчить про це і нічого не говорить. Тож, напишіть, будь ласка. І ще одне. Зеленський мовчить вже другу добу. Мовчить, наче набрав лайна у рота і боїться проковтнути. Разом з ним мовчать велика кількість лідерів суспільної думки, відомих представників шоу-біза, політиків, оглядачів, блогерів. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто вас здивував, що промовчав або навпаки почав виправдовувати цю схему. Напишіть. І якщо буде ваша ласка, самі собі можете відповісти або в коментарях, чому вони так зробили, чому вони мовчать. Напишіть і про це. Це важливо. І будемо вперто лупатись у скелю, як казав класик української літератури. Бо інакше тут замість скелі болото буде. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб Україна не стала Росією, вижила, перемогла. А з такою камарілією перемогти Росію неможливо. Можна просто триматися. А нам потрібна перемога. І вичищення Авгієвих стаєнь Зеленського. Дякую, що подивилися, дякую, що підписались, писали вподобайку, коментували, поширили відео. Сподіваюся, що ви все зробили. І головне, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тож, гуртуємось навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна, а України буде гідне майбутнє. Дякую вам, що дивились, тримаємось разом і допомагаємо ЗСУ. І все буде Україна. Па-па.